Івано-Франківську відчинила двері сучасна пекарня. Структуру місцевої економіки повсякчас розширюють нові підприємства. Чимало з них релоковані з театру бойових дій або заново створені підприємцями, що евакуювалися подалі від війни. Перша пекарня твого міста родом з Дніпра. Обладнана високотехнологічним устаткуванням і вже налагодила випуск широкого асортименту солодкої продукції. Трудовий колектив в основному вимушено переміщені особи. Люди з Краматорська, жінка, у нас є жінка з Херсона, у нас працювала дівчина з Миколаєва. Коли я проводила співбесіду, пішли люди з цих місць, переселенці. І чесно, так як ми на своїй шкурі ощутили, що таке війна, то ми радували, що ми можемо дати роботу тим людям, яким вона потрібна. Жителям та гостям міста виробничники дніпряни пропонують випічку на будь-який смак. Для внутрішнього споживчого ринку тут випікають хліб, багети, пончики, бургери та випічку з листкового чи здобного тіста. Також пропонують печиво власного виробництва і смаколики без борошна. Це для тих, хто дотримується правильного харчування. Малий і середній бізнес – це родзинка Івано-Франківська, тому що Франківський – підприємливий місто. Ми не маємо великих заводів, підприємств, але в нас досить розвинутий малий і середній бізнес. У нас люди вміють своїми руками робити роботу собі, дітям, родинам, навколо і робити це з душею. Тому дуже важливо, що підприємництво розвивається, як релоковані підприємства, так і місцеві підприємства. А в пекарнях і в таких маленьких бізнесах, можна назвати сімейних бізнесах, Франківськ потребує постійного удосконалення, конкуренція. Це є дуже важливо, тому що від цього залежить і якість продукції. Нині в Івано-Франківську налічується близько 80 суб'єктів господарювання, які працюють у сфері громадського харчування та побутового обслуговування. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.